19-річна Ельвіра у соціальному гуртожитку мешкає вже рік. Своє помешкання ділить із сусідкою Аліною. У їхній кімнаті два ліжка, стіл, шухлядки для речей та телевізор. На умови проживання не нарікають, але відчутно не вистачає комп'ютера. Після дитячого притулку «Барвінок» Ельвіра оселилася окремо і вже навіть працює на двох роботах, які їй тут підшукали. Ну, тяжело було знайти роботу. Я обратилася, попросила, мені знайшли по комп'ютеру роботу. Поїхали зі мною на совбеседування, устроили мене, все, і працюю. В інших кімнатах по коридору проживають ще 15 дітей. Це і юнаки, і дівчата. Кухню, майстерню, спортивну залу, вбральні та пральні – вони усі дружньо ділять між собою. Проживають безкоштовно, але себе забезпечують самотужки. А якщо трапилась якась проблема, вирішують на місці. Наша задача соцпедагогов, моя, замдиректора, устроить их работать. Потому что для того, чтобы проживать в таком общежитии, ребенок должен иметь денежные средства. Отримати право на проживання у соціальному гуртожитку мають діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, віком від 18 до 23 років, а після – у відкрите плавання. І з чим пов'язане саме таке обмеження державою, працівники гуртожитку і самі не розуміють. А от міська влада вважає його абсолютно логічним. Далі треба навчити дитину выживать самому. Самое главное – вселить в ребят веру, что все в этой жизни могут сделать они сами. Они должны знать, куда обращаться, они должны знать, как защищать свои права, они должны знать, какие существуют организации в нашем государстве. Усього в гуртожитку одночасно можуть проживати 30 осіб, тому сьогодні тут є кілька вакантних місць. Але з підбором кандидатур працівники соцзахисту обіцяють справитися вже наприкінці червня. Евелина Михайленко, Володимир Позняк, новини 9 каналу.